У Києві сьогодні знову через підозру на замінування закривали станцію метро, цього разу вокзальну. Біля входу до підземки поліцейські помітили покинуту валізу, вони екстрено евакуювали працівників та пасажирів, а саму станцію закрили і на вхід, і на вихід. Знахідку поліціянти одразу обгородили, майже годину її досліджували вибухотехніки та кінологи, проте вибухівки, запевняють, у валізі не знайшли. Кажуть, що там лежали чиїсь особисті речі. Після перевірки метро продовжило працювати в звичному режимі.